Владислава мешкає у Кривому Розі, але народжувала в обласній лікарні імені Мечникова. Тут незвичайну породіллю синдромом Гольденхера готували до пологів. Беременность наступила на фоні, мало того, що були гінекологічні проблеми, це рубець на матці, і врожденний порок серця, який вона оперувала в 2011 році. Да? Дальше є проблеми з патологією почек. Одна почка в состоянии агенезии, то есть она меньше, а вторая удвоенная. То есть вот так природа наградила. Ну и есть знаменитый еще синдром Гольденхера. Лікарі провели кесарів розтин. На світ з'явилась Вероніка. Вона цілком здорова. Вдома на новонароджену чекає старша сестричка, трирічна Кіра. Поступила хорошо, лежу теж, вивчення все отлично. Ну, родила теж, ну. Хорошо, чувствую нормально себя. Ну и после операции сразу чувствую хорошо. Все отлично. На четвертий день після пологів жінку готують до виписки. Вона в піднесеному настрої. Обіцяє повернутися за третьою дитиною. Це искренне від государства і від нас. Хоч немножко облегчить участь і не ходити по магазинам. У новорічні свята в пологовому будинку лікарні імені Мечникова народила доньку ще одна непроста пацієнтка. Пологи відбулися на 30-му тижні вагітності. На світ з'явилась дівчинка вагою 1 кілограм 200 грамів. Зараз вона перебуває у стінах лікарні. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».